Відтепер до Стамбула з Херсона можна літати щодня. Компанія «Турецькі авіалінії» запустила щоденний рейс. Це дозволить жителям України розширити свої горизонти і зробити максимально привабливими подорожі з Херсона у Туреччину і назад. Сьогодні турецькі авіалінії виконують рейси у 265 напрямків, а це майже 110 країн по всьому світу. Україна є одним з найпріоритетніших напрямків для компанії. У порівнянні з 2014 роком кількість перевезених пасажирів цією авіакомпанією збільшилася у два рази. Тому в поточному році турецькі авіалінії мають намір зберегти такі показники за рахунок збільшення рейсів із різних міст України, у тому числі з Херсона. Увеличение рейсов, в первую очередь, позволит жителям Украины расширить свои горизонты и сделать максимально привлекательным путешествие из Херсона в Стамбул и по всему миру. Пасажири Херсонщини вже звикли до того, що аеропорт працює, а турецькі авіалінії особливо ретельно ставляться до безпеки авіаперевезень та роблять усе, аби переліт до іншої країни був максимально комфортним та зручним. Прекрасний сервіс, дуже довольна, все подобається, і обслуговування, і улыбчивые стюардессы, и вообще все очень нравится, все хорошо. Сьогодні авіакомпанія є однією з таких, які швидко розвиваються. Вона відкриває декілька нових напрямів. Не виключено, що незабаром жителі Херсона і області зможуть літати в такі країни, як Чехія та Польща. Проте тут все залежить від кількості літаків та від дозволу цивільних авіацій до країн, яких люди захочуть відвідати. Turkish Airlines повірив нам, ми, звісно, не підвели їх, і далі ми розвиваємося. Зараз ми пропонували ще, щоб усилить и контроль, поскольку на сегодняшний день европейское сообщество обратило внимание, для того, чтобы обеспечение было четко и понятно, необходимо, чтобы Turkish Airlines Европа предоставляет чіткі определені правила перельоти, правильно посадки літальних апаратів самоліта. Флот Turkish Airlines представлений 265 літаками моделі Airbus та Boeing і є наймолодшим в Європі. Середній вік повітряних суден складає всього 7 років. За останні 20 років представництво авіакомпанії було відкрито у таких великих містах України, як Київ, Одеса, Дніпропетровськ, Львів, а також Херсон.